вас до країни по поточних платежах, що стосується, то у нас вже заборгованості немає по поточних платежах. Тобто ми вже закрили повністю. Ви не почули питання. Ви на осінь будете готові запускати, допускати чи ні? Це не до мене питання. А до кого? До керівника. Харчовий бухгалтер, скажіть, 1,34 мільйона ми повинні проплачувати кожен місяць? Давно. Ми проплачуємо їх чи ні? Ні, за лютий не проплачено, за березень не проплачено. Ви знаєте, що якщо 3 місяці не просрочимо, то ті 10 мільйонів скасовуються чи ні? Хто на себе візьме відповідальність? Може ж є розпорядник коштів. Хто на себе візьме відповідальність? Депутати, виконком чи міський голова, скажіть? Шановні керівники, нема директора, ще раз запитую, з кого буде спрос за ті мільйони, що ми потеряємо? Суд – це первинний суд, це ще буде вони другий, третій, четвертий, п'ятий, а Верховний чи те, скасує ці всі суди. Розумієте, як на трохи? А осінь буде дуже швидко, а газ куплять, люди будуть платити по 12 тисяч чи по 5 тисяч. Скажіть, що ми людям дамо вибрати, 5 чи 12? І кого спитаємо? Чому прекратили платити кошти? Віктор Антонович, значить, написали третє письмо, я особисто його приносив у канцелярію, і там зверху написано цифру, втретє. І оце, що ми зараз допитуємо головного бухгалтера, там все розписано, втретій раз. Реакції ніякої. Коротко поясню, главу сказала, з лютого, березня, ось зараз квітень. Третій місяць, і саме підтверджуєте, що ці кошти не передбачені тарифом, це треба додаткові фінансові, ті самі. Конечно. Іначе тоді договор то анулюють реструктуризації, і тоді буде біда. Біда буде. Поэтому і треба перебачити, і значить, нам, міській раді, передбачити, як ці кошти віднайти, щоб підприємство розрахувалося по цим реструктуризованим договорам. Питання про те, що написати листи, директор мені не став. Він є розпорядник. Він стояло таке питання, лист би був написаний. Чого? До якого числа в нас є час, щоб не скасували цей договір, скажіть мені? Ну, до 30 квітня взагалі. Скільки місяців ви не платите? З потребою виділення. Два місяці. Два. Це останній місяць, так? Так. І ви знаєте, що договор все. Прекращає существувати. Ви опять будете платити заново тих 15 мільйонів, що ми заплатили. Заново. І опять не директор буде платити, а бюджет міста буде платити. За чусь бездіяльність. Про відміну частини чистого прибутку. Ніякої реакції теж немає. Ну, для підприємства це крок. Якщо ми будемо платити цю частину чистого прибутку, там 2 мільйони виходить. Ми його не виділимо, гроші у нас немає. А це треба виносити опять на сесію, знову виносити і голосувати. Треба підтримати. Голосуйте, тому що іначе ми зайдемо. Ми розуміємо, вони до кожного доходить. Є опять політику включають і все остальне. Понимаєте, ніхто не думає про людей. От я як бухгалтер написала це лише 17 березня, бо я розумію, що це таке. Зараз у нас прибутку на бумазі. 11 мільйонів 400 тисяч за цей рік. За минулий рік збитки, які тягнуться з 2018 року, за розбаланс. Незважаючи на те, що баланс збитковий, ми зобов'язані. Ви прийдіть на сесію і об'ясніть, будь ласка, добре? Виносьте ще раз на сесію і прийдіть як бухгалтер, об'ясніть ще раз депутатів. Я з задоволенням, якби мене тільки вислухали. Вислухаємо, тому що треба слухати. Тому що до 20 травня нам треба заплатити около 2 мільйонів гривень цієї частини чистого прибутку. Де ми їх візьмемо? От на сьогоднішній день нам зайшло 5 мільйонів 200 тисяч. Із цих 5 мільйонів, це із 1 квітня по сьогоднішній день, з цих 5 мільйонів на НАП пішло 4200, майже 4300. Нам остається 1 900 000. У них фізично коштів просто немає. А скажіть, будь ласка, ви розбаланс хоч щось платите чи ні? Розбаланс зараз не платимо теж. А платили трохи? Платили з тої допомоги, що надалася нам. Трошки, розумієте, якщо знаком ми програємо, це все не пропаде. Я це розумію. То це буде крах не для нас, для людей. Кажіть керівник, який повинен спілкуватися. Платіжки будуть на 30-40% дорожчі, нікому це не потрібно. Значить, ставлю пропозицію на голосування управління житлово-комунального господарства підготувати проект рішення по програмі для надання безповоротної фінансової допомоги і лист на виділення коштів. Лист на виділення коштів.